Починаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Одна людина загинула. Понівечені житло, інфраструктура та алея пам'яті. Криворізький і Нікопольський райони Дніпропетровщини знов були під ворожим вогнем, повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед ночі окупанти накрили зградів Нікополь. Зробили по мирному місту майже 20 пострілів. Ворожа атака забрала життя 35-річного чоловіка. У місті пошкоджені багатоповерхівки та приватні оселі. Дві лікарні, школа, футбольне поле, місцевий ринок, кілька магазинів, заправ і автівки. Також снаряди рашистів зруйнували стели на алеї пам'яті. Від обстрілу на вулицях міста залишилися вирви та уламки від боєприпасів. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Сьогодні вранці у Кривому Розі у двоповерхову будівлю влучив ворожий дрон «Камікадзе», внаслідок чого у будівлі виникла пожежа. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Жителі Криворіжжя кожного дня немов на пороховій бочці. Під прицілом громади, що межують з Херсонщиною. Спочатку повномасштабного російського вторгнення у районі через ворожі снаряди загинули 22 людини, ще 60 отримали поранення. Російські окупанти обстрілюють прикордонні території практично щодня. Гатять по військовій інфраструктурі – школах, лікарнях, житлових будинках. Найбільше потерпає Зеленодольська громада. Місцеві змушені не тільки ночувати у підвалах, а й днювати. Через успіхи наших військових на Херсонському напрямку нині інтенсивність обстрілів зменшилася, але небезпека все ще є. Як живуть люди у прифронтових громадах – далі у сюжеті. Коли йдуть обстріли, житлом для жителів Мар'їнського стає погріб. Укриття місцеві почали облаштовувати ще на початку березня. І відтоді ледь не щодня під землею. З початку війни в селі загинуло троє мешканців. Поначалу, як це, тут навіть було, і їли тут у березні місяці. І за те, що такий обстріл був, тільки хватало перебіжками їсти собі приготувати. Сюди летіло все. І в сусідів тут усе побите. Наша вулиця дуже побита. У всіх сусідів теж ось 23 числа ми взагалі думали, і не виживемо. Думали, що і хата шиферна влупаться, а це у сусідів горів сарай, сінник горів, а ми думали, що в нас хата горить. Під час одного з останніх ворожих обстрілів села горів сарай у пана Олега. Ось так зараз виглядає його обійстя. Замість городини на землі снаряди. Будинок понівечений, а теплиця знищена. Гатили, згадує чоловік, протягом кількох годин. Вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, ну, калітки були відкриті, ви ж бачите, на осколки побиті. Відкрив калітку і якраз от туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило. В Одесі мені зробили знімки, мені два осколка в руці, ну і через розрубало. Таких пошкоджених будинків по селу понад сотня. Вони буквально без вікон і дверей, однак і без повної хати людей. Ще 12 осель знищені вщент. Тому через постійні обстріли та страх зими місцеві виїжджають. Хто залишився, гуртуються. Намагаємось виходити з цієї ситуації. Даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу для того, щоб люди могли проживати. Після успіхів наших військових на Херсонському напрямку та відсунення лінії фронту від Криворізького району інтенсивність обстрілів зменшилась. До прифронтових громад вже не дістають гради, що найбільш руйнівні. Тому в населених пунктах повним ходом готуються до опалювального сезону. Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С-300, їхні «Скандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, «Гради» наразі майже немає. На початок жовтня, 15 жовтня, буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Де громади на альтернативних видах опалення, пілета чи електроопалення, також все підготовлено в повному обсязі. Росіяни безперервно тероризують мирне населення Криворізького району. Найбільше страждає Зеленодольська громада, яка найближче до передової. Тож місцеві вже на зубок знають, де град, а де смерч. Град трошки він діаметрі менший. Ну і по металу він і такий, це ураган більше всього. Тут одна ось, метрів через
72-га теж ще є одна така сама. Приїжджали до нас міньори, подивилися, сказали, що вона пуста. Що можна витягувати, ну тільки хто ж її буде витягувати, чим її витягувати. Та попри постійний страх та тривогу, люди вірять у перемогу. Головне, кажуть місцеві, аби були живі, а зруйноване разом відбудують. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Така мета української делегації на 77-й сесії Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – це асоціації, що сьогодні викликає Росія. Усі промови світових лідерів починаються з ситуації в Україні та масштабних наслідків, які вже спричинила війна і які чекають у майбутньому. Такий потужний інтерес політиків різних країн демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед обличчям жахливих загроз з боку агресора. Зазначимо, українська делегація вже має певні результати роботи на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Місія МВФ розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже у жовтні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Урядовець подякував Міжнародному валютному фонду та особисто його керівниці пані Крісталіні Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед нашою країною через російську агресію та за надання 1 мільярда 400 мільйонів доларів допомоги. В свою чергу представники МВФ запевнили, фонд залишається непохитним партнером України. Не хоче бути транзитною країною. Фінляндія готує документ, що заборонить в'їзд громадянам Росії. Відповідну заяву на прес-конференції в Нью-Йорку зробив міністр закордонних справ Фінляндії Пека Хаавісто. За його словами, його країна готує національне рішення, щоб обмежити чи навіть повністю заблокувати проїзд російських туристів через свою територію. Він наголосив, це аморально і неетично, що росіяни продовжують їздити у відпустку до Фінляндії чи інших європейських країн, коли Росія веде війну проти України. Документ поки узгоджують, а російські патріоти вже вишикувалися в чергу на кордоні з Фінляндією. Наразі це єдиний сухопутний коридор, щоб потрапити до ЄС, бо Фінляндія – єдина країна-член Євросоюзу, що межує з Росією і до якої росіяни все ще можуть в'їхати. Через оголошену часткову мобілізацію затор з громадян Росії на кордоні з Фінляндією розтягнувся до 35 кілометрів. І збільшується щогодини. Одні росіяни намагаються виїхати в ЄС, а інші – в Монголію та Грузію. Зокрема, на російсько-грузинському кордоні вже 7-кілометрова черга з втікачів призовного віку. Охочі перетнути кордон і втекти подалі від військкоматів нехтують правилами дорожнього руху і виїжджають на зустрічну смугу, щоб зробити це якнайшвидше. Тож затори наразі по обидва боки кордону. Чимало російських окупантів від мобілізації на російсько-монгольському кордоні. Борис Джонсон повертається. Правда, поки лише на стіну будинку у Кривому Розі. Патріотичний мурал – робота молодої місцевої художниці Анастасії Щербак, а ініціатори проєкту – культурно-освітня мережа. Головна ідея стінопису – не забувати про дружні стосунки та ту військову і гуманітарну допомогу, яку надає Україні Об'єднане Королівство, наголошують автори. Нагадуємо, стінопис з англійським політиком і екс-прем'єром Великобританії на тлі українського прапора за фарбували через кілька днів після його створення. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.